Це територія комунального підприємства «Тернопільелектротранс». На його балансі 62 тролейбуси. Найстаршому тролейбусу 30 років. Щодня містом курсує 54 тролейбуси, які перевозять 40 тисяч пасажирів, повідомив директор «Тернопільелектротранс» Андрій Мастюх. У підприємстві є 4 бригади, які проводять щоденний огляд тролейбусів. При заїзді на тролейбус у щоденний огляд перевіряється відповідно вихід штоків гальмівних циліндрів, рульові тяги, огляд зовнішній і відповідно чи спущені колеса і витік струму, який обов'язково, який впливає на фактори безпеки руху. Начальник служби рухомого складу цього підприємства Богдан Бурий розповів про графік технічного огляду тролейбуса, який загорівся вчора. Перед виїздом на лінію тролейбуси проводився щоденний огляд, а 22 числа він був на ТО-1, згідно графіку проведення технічного ТО-1. Експлуатація тролейбуса 10 років, але є згідно наказу, який видало Міністерство житлово-комунального господарства, є термін продовження до тих пір, виясниться необхідність продовження їхньої експлуатації. Тролейбус, який загорівся вчора 1998 року випуску, придбаний в Чехії, де провели 2 капітальні ремонти. Курсував Тернополем 3 роки. На підприємстві є 25 таких тролейбусів марки «Шкода 15Т», повідомив директор «Тернопільелектротранс» Андрій Мастюх. У нас всі одиниці техніки проходять щоденний огляд, проходять планові ремонти відповідно до графіків, але кабель – це такі речі, які візуально його неможливо виявити, тим більше це силовий кабель. У нас є випадки такі, що, от, наприклад, по кабелю, кабель має можливість і перенагрузки, і перепади напруги, і всі моменти, які може причинити даний випадок. Ну, скажімо так, що такий випадок є перший, вперше в нас. Відповідно, по підприємству є відреаговано, мною безпосередньо написане розпорядження провести перевірку, ретельну перевірку додатково окремо всіх силових кабелів у вузлах тролейбусів 15Т безпосередньо на згинах. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини.